Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова, і мій співрозмовник сьогодні український державний та громадський діяч, волонтер, екс-очільник Луганської обласної військової адміністрації та екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України Георгій Тука. Пане Георгію, я рада вітати вас у нашому ефірі. Вітаю, пані Євгенія, вітаю наших глядачів. Перед тим, як ми перейдемо до обговорення важливих та актуальних новин, попрошу, будь ласка, глядачів, які дивляться цей стрім, обов'язково підписатися на нашу платформу. Це важливо для нашої роботи. І таким чином, думку, зокрема, Георгія Туки побачить та почує якомога більше людей. І за це я щиро дякую. Георгію Борисовичу, ну а нашу розмову пропоную розпочати із масованої атаки. Постраждали Харків, Україна, вже відомо про 5 загиблих, ще 119 постраждали людей. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав прискорити надання систем протиповітряної оборони та боєприпасів Україні, а також надати безпілотників всіх типів, надати Україні ракети дальнього радіусу дії 300 кілометрів плюс. Від західних лідерів ми побачили реакцію, що вони знову таки занепокоєні, говорять про те, що важливо підтримати Україну наразі. Вдруге ми бачимо таку масовану комбіновану атаку. Яка мета, як ви вважаєте, і все-таки світ активізується якось чи ні? Ну, мета, я думаю, як і в багатьох діях росіян, ну і в наших теж, мета не є лінейною. Однією дією одночасно переслідується декілька цілей. Ну, перше, що я хочу зазначити, що судячи з подій останніх там приблизно півтора-два місяці, росіянам не вдалося жодним чином відверто надати якоїсь суттєвої шкоди Україні. Потуг було чимало, але результатів, ну, позитивних для них не було. І, ну, чесно кажучи, там, звітувати, аплодувати, танцювати лізгінку приводів немає. Паралельно з цим Україна завдала Росії декілька дуже суттєвих ударів, і практично, ну, багато з них вони мають не лише воєнний характер, а і деморалізуючий характер. Вони так на побутовому рівні виглядають, наче взяти брудною мокрою ганчіркою да по фізіономії ляпнути. Не встиг ти витерти обличчя, а тебе з іншого боку ще раз хльоп. Мова йде і про збиття російських винищувачів, мова йде і про знищення російського корабля разом з 77, здається, там цих потопленників. Мова йде і про відповідь на атаку Києва в Білгороді. І а от яким чином ще можуть на швидкоруч реагувати? От виключно таки. Це стосується мотивації. Що стосується мети, я чесно скажу, я не думаю, що реальна мета це там руйнація музею Шухевича чи ще щось. Скоріш за все, переважна більшість отих засобів враження, включаючи і дрони, і ракети, вони націлені або на воєнні підприємства, оборонні підприємства, або на стратегічно важливі об'єкти інфраструктури, або на те, що російські пропагандисти називають центри прийняття рішень. Мова йде про різні штаби, урядові там будівлі якісь. Але те, що, по-перше, працює дуже вдало українська система протиповітряної оборони, сьогодні, ну, дуже приємний рекорд було встановлено, знищено 10 кинджалів з 10. Ще донедавна вважалось, що знищити кинджали це практично неможливо. Ну, от, на жаль, для росіян ми продемонстрували, що це можливо. Хоча загроза величезна від цієї сволоти, яка летить за балістичною траєкторією. Що стосується морального стану, ну, на жаль, я мушу констатувати, що дійсно подібні заходи, коли страждає
велика кількість цивільного населення, коли, попри все, все-таки завдається шкода, хоч і не критична, але якась шкода мережам електропостачання, водопостачання. Сьогодні, наприклад, в Києві там кілька годин в трьох чи в чотирьох районах було знижене водопостачання. Ну, зараз, начебто, все вже відновлено, мер відзвітував. От, і це теж одна з цілей, яку переслідує Росія, ну, тобто деморалізація населення. От тому от три таких цілі, які Росія намагається досягти подібними ударами. Я скажу відверто, я з доволі великим скепсисом ставлюсь до різних в лапках фахових прогнозів, які вже почали лунати, мовляв, на цьому у орків закінчились запас, тепер там їм треба там скільки-то там часу для того, щоб знов назбирати ці ракети. Я вважаю, що ми маємо бути готові до кожного дня до подібних наслідків. Бо, на жаль, всі наші в лапках експерти, я, між іншим, я вперше почув експертну заяву про те, що ракети вже закінчуються, ще в лютому 22-го року, навіть не в березні, в лютому, коли завдано було удару в Києві по торгівельному центру в Виноградарі. От тоді вже мені там пошепки розповіли, там, ти не хвилюйся, це вже там ледь не остання була, все, у них все скінчилося. Тому я до подібних прогнозів ставлю з доволі великим скепсисом. Реакція світу, от вона буде чи ні? Я переконаний в тому, що буде. Звісно, річ, ну, виходячи з самої суті події, про яку зараз йдеться, то мова йде в першу чергу про підвищення рівня протиповітряної оборони, захисту нашого повітря, нашої батьківщини. І я сподіваюся, що найближчим часом нам будуть надані додаткові установки ПВО різні. Я не переконаний, що Петріоти з'являться найближчим часом додаткові, бо все-таки і кількість Петріотів, і їх бойове чергування – це таємниця. Я не можу сказати, чи, наприклад, там в Європі є там десь на складах, на звалищах зайві Петріоти. Не можу такого стверджувати. Але те, що інші різні засоби протиповітряної оборони будуть надходити, в мене цьому сумнівів немає. Георгій Борисович, пані Євгенія, хотів би, вибачте, наостанок запевнити всіх наших глядачів. Не треба забувати, що жодна система протиповітряної оборони в світі не гарантує 100% результату. Георгій Борисович, скажіть, будь ласка, а те, що ось ці атаки відбуваються якраз напередодні виділення і обговорення Україні допомоги від Сполучених Штатів Америки. Ми розуміємо, що ми чекаємо, да, коли конгресмени вийдуть з канікул і таки будуть ухвалювати рішення щодо подальшого фінансування України. Тобто ось цими атаками не намагається Путін вплинути, знову ж таки, на наших союзників, що дивіться, який в мене тут, ще в мене є потенціал. Тобто, можливо, і тут так, і така є задумка, чи ні? Ну, якщо на ці події дивитись саме з такого ракурсу, з такої точки зору, то скоріше тоді варто розглядати тези не про те, що, мовляв, от дивіться, який я здоровенний, офігенний, а навпаки, це може бути такі зухвалі дії Росії, вони можуть бути підхопленими проросійськими різними експертами, лідерами громадських думок, може навіть і політиками, в тому числі в Європі і в Сполучених Штатах, які почнуть розганяти це, мовляв, треба зупиняти війну, бачити, що відбувається, треба починати переговори, треба з Путіним домовлятися. От такий варіант я цілком можу пропустити. А те, що там республіканці скажуть, Путін бомбить Україну і ми не дамо нічого, ну навряд чи.
Говоримо про наші внутрішні проблеми, питання мобілізації. Видання Financial Times написало про те, що пише знову про конфлікт Валерія Залужного та Володимира Зеленського у контексті появи цього законопроекту та озвученої цифри про мобілізацію 500 тисяч людей. Мовляв, жодна зі сторін не хоче брати на себе відповідальність. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, ну, в принципі, такого роду публікації, вони направлені на те, що, знову ж таки, щоб роз'єднати наше суспільство, чи все ж таки проблема є? Про яку говорять, зокрема, і у цій статті. Без сумніву, це фіксація проблеми. Як би це було не неприємно, не болісно визнавати, але це проблема. Але те, що зараз відбувається, зокрема, і той законопроект, який начебто цього місяця вже має бути в Верховній Раді, і вже тоді можна буде дивитись, що з нього зробили за ці там пару тижнів. Бо абсолютно зрозуміло, що він буде представлений в іншому вигляді. В якому саме, поки що сказати важко. Але тут декілька питань. І я абсолютно переконаний в тому, що починати процес потрібно не з працівників військоматів там в рестораціях, спортивних залах, на базах відпочинку. Починати і не якісь там вигадки про підвищення там штрафів, чи що вони там знов повигадували. А починати треба з того, щоб в суспільстві розпочати нарешті, після 2 років кривавої загарбницької війни проти нашої батьківщини, нарешті почати будувати нетерпиме ставлення до ухилянтів. На жаль, чинна влада з перших днів, що вона робила і робить досі, між іншим. Спочатку рти власті кілька тижнів розповідали, мовляв, це все незначне, 2-3 дні, побачите, от завершиться. Потім деякі рти власті почали розповідати, не треба панікувати, через 2-3 місяці війна закінчиться, ми повернемось до кордонів 91-го року. Не виходить. Тоді почали розповідати, що от зараз ми як наступимо, як дамо, і літом вже будемо на набережні Ялти кави пити. Знов не вийшло. От такими своїми постійними брехливими тезами, прикриваючись начебто боротьбою з панікою серед населення, представники чинної влади, вони досягли наступного. В будь-якому суспільстві, підкреслюю, в будь-якому, людей, налаштованих патерналістськи по відношенню до власної батьківщини, ніколи не буває дуже багато. Зазвичай середній показник в суспільстві 10-15%. Це ті люди, яким плювати на майно, на хто при владі, які гасла, у яких є розуміння, що є батьківщина, а не влада. Влада змінюється доволі часто, між іншим, в нашій країні. І вони йдуть захищати ціною власного життя свою батьківщину. Я, принаймні, ще не бачив жодного з бійця, хоча я спілкуюсь там з десятками хлопців щодня, хто би воював за Зеленського. Так само, як не бачив я попередні роки, всі роки, жодного, хто б воював за Порошенка. Люди воюють за Україну, за свою батьківщину. І чинна влада, вона цього абсолютно не усвідомлює, не розуміє. І от та хвиля обговорення, яка триває вже там 2-й тиждень приблизно, да? Мене обурює, що на 90%, 95% інформаційних потоків присвячено, скажімо так, або виправдання, або пошуку порятунку ухилянтів, а не пошуку порятунку Збройних сил України, не пошуку порятунку ветеранів Збройних сил України, не пошуку полегшення долі інвалідів Збройних сил України. І це мене, ну, просто відверто обурює, і коли я чую всі ці добре знайомі тези. Я, між іншим, сьогодні ранком оприлюднив на своєму каналі відео, присвячене саме
мобілізації, я його назвав ухилізація. І налетіла там ціла юрба оцих самих ухилянтів, які почали розповідати про власні мотиви. Чому вони не йдуть воювати? Ну, мені вся ця ситуація дуже добре знайома ще з підліткового віку. Будь-якій людині, будь-якій чоловіку, жінці, властиве таке відчуття, як страх. І нічого в цьому соромитись тут нема чого. Це абсолютно нормально, фізіологічно для будь-якої тварини живої, в тому числі людини. Але є певні люди, які здатні подолати свій страх, а є ті, які здатні лише тільки на виправдання власного страху. І тут починається фантазія велика. І Конституція порушується. І дайте нам зброю, бо у нас зброї немає, з чим ми підемо. І голі босі ми не підемо. І поки депутати не підуть в окопи, ми теж не підемо. І чого тут в тилу поліція з СБУ роблять? От коли вони підуть, тоді, можливо, і ми підемо. Ну, вся ця дич, це розраховано, я не знаю, виключно на власних дружин, які чудово розуміють страх власного чоловіка і роблять вигляд: «Да, Вася, ти не йди! От там Стефанчук піде з Зеленським, і наступного дня, Вася, я сама тебе візьму за руку і відведу в Авдіївку або в Мар'їнку». Ну, це все розраховано настільки на примітивні фізичні особи, що, чесно кажучи, просто смішно все це читати. Але, знов-таки підкреслю, починати треба з трансформації інформаційного простору країни і держави. Годі вже цю зелену жуйку жувати. Вона розхолоджує людей, а не мобілізує. Пане Георгію, а як ви вважаєте, от як підняти мотивацію людей? Якщо на початку повномасштабного вторгнення були черги, військкомати, ми всі бачили, так, що добровольці пішли, всі, хто хотіли, вже пішли. Як наразі можна підняти мотивацію? Ну, по-перше, з моєї точки зору, треба провести декілька закритих круглих столів, на які мають бути присутні в першу чергу не представники влади, а фахівці з інформаційної політики, з психології, з, ну, там є окремий предмет, способи управління натовпом, можливо, якось от в цих галузях, і послухати, що ці люди скажуть. Бо на сьогоднішній день я бачу з боку чинної влади виключно кнут. Більш того, цей кнут, як і все, що робить чинна влада, він десь сідниць росте. І тому він викликає лише тільки роздратування по відношенню до влади, між іншим. Мені найбільше сподобалось, що 99% ухилянтів вони стали ненавидіти Зеленського. То вони там 3 роки за нього баяни рвали і Вова наше все, а тепер раптом, ще рік тому вони розповідали один одному, який Вова красавець, Вова ж не втік. А зараз все, Вова злійший враг, Вова гати сволоч, Вова все тирить. І от поки не буду тирити, я воювати не піду. Ну, слимаки є слимаки. Але навіть з слимаків можна отримати чимало користі для Збройних сил. Зовсім не обов'язково цих слимаків посилати на передову. Вистачає, вельми вистачає роботи і на другій, і на третій лінії. Окрім того, подобається це комусь чи не подобається, але ті люди, які зараз захищають нас з вами, вони потребують заміни. Вони не можуть безтерміново перебувати на передовій лінії. По-перше, вони отримують поранення. По-друге, вони гинуть. Тобто, навіть з об'єктивних причин їхня кількість постійно скорочується. Якщо їх
ні ряди не поповнювати. До чого ми прийдемо? Ми воювати не хочемо за Вову, ми не хочемо воювати за олігархів. І що? Ви не хочете, і хай Путін приходить зі своїми хто там ці басурмани там різні, а ваших баб, ваших дітей, грабують ваші хати, заходять в твою хату, твою жінку з донькою, а ти таки сидиш на дивані і кажеш, а от тому що Вова краде, я нічого захищати не буду. Ну це доволі дивна логіка, як на мій розум. Тому починати саме треба з цього. Пошуку шляхів мотивації. І це треба робити доволі швидко. Ми так, вибачте, з цією владою втратили 2 роки. Але разом з тим, не тільки мотивація. Є таке поняття, як контрмотивація. Мені сьогодні в Ютуб знову налетіли боти, які почали розповідати про війну славян зі славянами. Чому подібна погань ще не перебуває під колпаком СБУ? Не знаю. Ще одне важливе питання, дуже важливе. З моєї точки зору, треба зробити матеріальне забезпечення військовослужбовців, родин загиблих, інвалідів війни найвищого рівня. От просто найвищого. Я вважаю, що солдат, який перебуває на нулі, він має отримувати заробітну платню на рівні Стефанчука. Не менше. Інваліди та родини загиблих, вони мають отримувати щомісячну підтримку на рівні чортових суддів, які по 240 тисяч пенсії собі повиписували. А нам розповідають, що в країні грошей нема, ресурсів на це нема. Нема і що? Здатись? Армія для того існує, щоб воювати, щоб захищати, боронити, а не знаходити гроші. Ви поперлись у владу, то будь ласка, виконуйте свої обов'язки. Не можеш ти знайти гроші, пиши заяву і валі собі в бліндаж. Пане Георгію, Володимир Зеленський дав інтерв'ю виданню The Economist, де заявив, що головна військова ціль України на 2024 рік – це ізоляція Криму. Він вважає, що ракети «Таурус» зможуть дозволити зруйнувати Керченський міст. 2024 рік – рік ізоляції. Просто рік ізоляції. Тобто, що це означає? Що ми не звільнимо тоді, виходить, Крим у цьому році, так, уже у 2024-му, як ви вважаєте? І чи… От все ж таки, знаєте, з Кримом ми говоримо, що з Криму може все початися, так, у Російській Федерації, падіння ось цього путінського режиму. Але ж ми бачимо, що 2 роки, так, про це говоримо і в експертному колі, але цього не відбувається. Тобто Крим може стати тією рушійною силою чи ні? Я розумію, що до моїх парад навела, навряд чи дослухається Володимир Зеленський. Але я б йому просто вже порадив стулити пельку. Бо вже стільки наговорено різної ахінеї і його представниками, і ним особисто за 2 роки, що треба просто взяти паузу та відпочити. Що ти будеш мямлити? Ти там обіцяв відрізання Криму, прорив. Це ж все ти ляпав навесні. Потім кудись язик засунув і почав шукати крайніх. Причому робив це, намагався це зробити з військових. Але, може я неуважно слухаю. За весь цей час я від жодного, не експерта в лапках, а кадрового військового, жодного, не чув розповіді про те, що за 2-3 місяці ми все звільнимо. Що влітку ми будемо в Криму, що через 2 тижні ми відріжемо через Токмак Крим від забезпечення.
жодного разу я всієї цієї ахінеї від військових не чув. Це виключно баламути якісь болотять або політики. То може вже зупиніться, подумайте про щось інше, розповідайте щось інше, налаштовуйте суспільство на боротьбу, а не на те, що війна десь там далеко, мене це не обходить. Он сказав же, що через 2-3 місяці закінчиться. Ну я переконтуюсь якось ці 2-3 місяці, ну поїду я там десь на Закарпаття, а може там в Європі десь пересиджу, та, а потім розберемось. От це наслідки такої поведінки чинної влади. І, на жаль, ну, реальних змін в поведінці я поки що не бачу. Видання The Telegraph написало про те, що Туреччина відмовилася пропустити через свої територіальні води 2 мінних тральщики Королівського військового морського флоту Великої Британії, які були передані Україні у грудні, а зараз прямували до нового місця приписки. Турецькі військові заборонили тральщикам прохід до Чорного моря. Офіс президента Раджепа Таїпа Ердогана заявив, що передача кораблів порушує конвенцію Монтре 36-го року, яка забороняє військовим кораблям проходити через протоки Босфор та Дарданели, перепрошую, під час конфліктів. Скажіть, будь ласка, якщо це так, чи буде від нас, да, якась заява або непублічна спроба вплинути на цю ситуацію? З формальної точки зору Туреччина абсолютно права, як би нам це неприємно не було. Хоча з іншого боку я читав сьогодні, але ну, виключно такі галасливі заяви, жодних фактів я ніде не бачив, не читав, що, мовляв, одночасно Туреччина пропускає російські воєнно-транспортні кораблі, які возять зброю. Ну, я ще раз підкреслюю, я тільки от цю фразу читав, а жодних конкретних фактів надано не було ніде і ніким. Тому поки що підтверджень цьому я не бачу. Виходжу виключно з фактів. Не є таємницею, що Росія неодноразово намагалась підсилити Чорноморський флот з інших водойм, а Туреччина не пропускає. Тому от на сьогоднішній день фактично це виглядає як абсолютно логічна відповідь Туреччини. І, чесно кажучи, з формальної точки зору дорікати туркам в цьому напрямку нема чого. Разом з тим, мене трошки дивує отака якась прямолінійність і британців, і наших фахівців, які займалися цим питанням. Адже зміст таємниці Монтре, він не є воєнною тайною. А дії Туреччини по блокуванню протоків не є воєнною тайною. Це публічна відкрита позиція Туреччини з першого дня. Чому б не було зробити наступним чином? Британські кораблі проходять через турецькі протоки, прямуючи в Румунію або в Болгарію. А у свою відповідь болгари та румуни передають їх Україні. Ну, рішення настільки просте, що я навіть не знаю, ну, піонер міг би його запропонувати. Чому треба було йти отак на пролом? Доволі для мене це неочікувано, чесно скажу. Немає відповіді, навіщо так прямолінійно треба було діяти. Георгій Борисович, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події, і, звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за запрошення. І дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте час нашим глядачам. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Друзі, підпишіться, будь ласка, на YouTube-канал нашого шановного експерта Георгія Туки, там також багато цікавої інформації. Ще раз всім дякую за увагу, всього найкращого і до наступних зустрічей. Георгію Борисовичу чекаю на нас у гостях ще.